Розколу у британській опозиції. Одразу 7 депутатів вийшли з партії лейбористів. Вони не згодні з політикою голови партії Джеремі Корбіна, особливо щодо Брекзиту. З подробицями Світлана Чернецька з Лондона. Черговий удар по головному британському опозиціонеру Джеремі Корбіну. Семеро його соратників, серед яких шановані політики Лусіана Бергер та Чука Омуна, заявили, що більше не можуть залишатися членами партії лейбористів. Вони розчаровані її підходом до Брекзиту і загалом лідерством Джеремі Корбіна. Депутати-утікачі підтримують проведення другого референдуму щодо виходу з ЄС і вважають, що Корбін має зробити все, аби Брекзит не відбувся. Інша проблема партії, на їхню думку, антисемітизм. Мовляв, крайні ліві погляди лідера лише сприяють зростанню антисемітських настроїв у партії. Зокрема, Корбін засуджує дії Ізраїлю щодо палестинців. Депутати-втікачі пояснили свої мотиви виходу з партії. Ми всі вийшли з партії лейбористів. Це було непросте, але необхідне рішення. Ми представляємо різні частини країни, ми різного походження. Належимо до різних поколінь, але всі поділяємо однакові цінності. Британська політика зараз добряче поламана, і сумління не дозволяє нам підтримувати Джеремі Корбіна як майбутнього прем'єр-міністра чи його команду. Тож у нас не залишається іншого виходу, ніж сказати «досить». Утім, депутатський мандат жоден із цієї сімки складати не збирається. Вони залишаться працювати в Палаті громад як група незалежних парламентарів і потенційно думають про створення нової партії. Тож закликають долучатися й інших депутатів-лейбористів. Сам Джеремі Корбін лише заявив, що розчарований рішенням колишніх соратників. Востаннє лави лейбористів залишила група депутатів у 1980-х роках. Тоді їх було четверо, й утікачам так і не вдалося створити потужну політсилу. В результаті вони приєдналися до ліберальної партії. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».